ефірі новини на ЮА Чернігів, в студії Анастасія Лоза. Доброго вам вечора. Лист попередження про можливе зменшення заробітної плати і скорочення працівників почали отримувати колективи лікарень області. Про це Суспільному розповів Петро Гармаш, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Каже, з 1 квітня 2020 року змінюється система фінансування лікарень, і яким воно буде далі, поки невідомо. Попередження ж про можливі зміни – це вимога закону. Як на нього відреагували медики, дізнавалася Дар'я Янушкевич. Я з ужасом вообще представляю, это 1 апреля. Так коментує лист з попередженням про можливе зменшення зарплатні та скорочення працівників завідувачка неврологічного відділення Чернігівської лікарні номер 4 Лариса Кадіна. З її слів, у лікарні можуть скоротити від 50 до 60 працівників. Зараз їх 400. Пойдуть медсестри, санітарки на сокращення, а потім і врачі. Как себе представить, что ночью у такого пациента не будет санитарочки? Вот пациент лежит в памперсе, да, к нему не подойдет санитарка. Как мы можем оставить ночью без медсестры, без санитарки? Необходимо сохранить те кадры, которые есть. Мы тоже находимся в таком судорожном, в каком-то настроении, потому что мы прекрасно понимаем, что для того, чтобы оказать хорошую спеціалізованою допомогою должен бути колектив. Реабілітолог Леонід Мельничук лікує пацієнтів, які перенесли інсульт, хворобу Паркінсона, черепно-мозкові травми. Каже, зменшення кількості медсестер вплине і на роботу лікарів. Якщо їх буде не вистачати, наша робота буде страждати. Лишній раз його висадити, накормити його, поговорити з ним, наприклад. Це все теж гарно впливає на відновлення хворого. Такі листи попередження почали отримувати колективи лікарень області. В них йдеться, цитуємо, відповідно до рішення колегії Управління охорони здоров'я облдержадміністрації, від 28 січня попереджаємо про можливу зміну з 1 квітня 2020 року умов оплати праці в частині її зменшення та про можливе скорочення штату працівників. До цього часу ми отримали субвенцію і за рахунок субвенції фінансувалися наші заклади. З 1 же квітня у нас буде оплата за випадок. Тому у нас зараз немає чітких затверджених тарифів. Ми очікуємо, що вони найближчим часом будуть затверджені. І у нас буде можливість обрахувати по випадках, які у нас проліковуються. Якою буде заробітна плата, чи будуть скорочення, поки невідомо, каже Петро Гармаш. Це будуть прораховувати тоді, коли лікарні підпишуть контракти з Національною службою здоров'я України і отримають фінансування. Можливо, деякі структурні підрозділи будуть змінені, відділення будуть укрупнені. У нас розглядається питання про створення госпіталів, в які зайде декілька закладів, тому що профінансувати по тих вимогах, які зараз виставили Національної служби здоров'я, у нас немає можливості, тому що там не вистачає і лікарів відповідних фахових. Тому ми розглядаємо всі можливості для того, щоб наші співробітники залишилися на своїх місцях. Підписувати контракти з лікарнями НСЗУ почне у лютому. Точних дат в департаменті комунікації поки не називають. Після того, як приймати пропозиції закінчать, НСЗУ розрахує ціну договору згідно з тарифами. І саме на цьому етапі стане відомо, яке фінансування від НСЗУ зможе отримати лікарня на 9 місяців 2020 року. Крім того, заклади можуть ще надавати платні послуги. Це, наприклад, додаткові сервісні послуги для всіх пацієнтів, як от покращене харчування, покращені палати. Попереднім розрахунком у нас деякі заклади, можливо, отримують навіть більшу суму, ніж вони, скажімо так, отримували в 2019-2018 роках. І тому у нас є, скажімо так, таке переконання, що от обласна лікарня вона може підтягнути до себе менш потужні заклади, але коли вони будуть разом, то вони отримають не меншу суму, ніж ми розраховуємо. Дар'я Янушкевич, Валерій Циркун, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. У 6 школах Чернігова відзавтра зупиняють навчальний процес. Це школи номер 3, 4, 5, 20, 25 та 27. Про це Суспільному повідомила заступниця начальника управління освіти міськради Олена Горна. За її словами, в цих школах відсутні понад 20% учнів. Обмежувальні заходи в них – вели до 7 лютого включно. Нагадаємо, сьогодні на навчання не вийшли 4 школи Чернігова номер 16, 23, 29 та 30.
Загалом, за словами головного спеціаліста відділу управління освіти облдержадміністрації Світлани Жук, в області завтра на вимушених канікулах буде майже 34 тисячі учнів зі 111 шкіл. Батьки вбитого у Сновську 24-річного Олександра Клементьєва просять передати справу на розслідування до Чернігова. Заяву про це написали до управління Нацполіції області. Напередодні вони звернулися ще з однією заявою до Сновського відділу поліції. Хлопця, який проходить у справі як свідок, вимагають визнати підозрюваним. Вбивство сталося 27 січня. Наступного дня правоохоронці затримали двох підозрюваних, одному з них – 15 років. Нині вони під вартою. Деталі в сюжеті Марини Лялеко. Надія та Петро Середа приїхали до Сновського відділення поліції, щоб написати заяву. Вимагають визнати 17-річного хлопця, який нині має статус свідка, підозрюваним у вбивстві їхнього сина. Баркун Максим Вадимович, так як говорить, є двоє учасників, які вбили мого сина. Вони прямо судді кажуть, що він там був, вони написали всі показання, ну і ніхто нічого, цього не чує. Він це, як нам об'ясняли, писав все на телефон. Він це все бачив і ніяк не відреагував. Батьки вважають, що слідство затягують навмисно. Керівник слідства Олександр Куценко ці звинувачення заперечує. Каже, над справою працюють 10 слідчих, які наразі опитують свідків та збирають докази. Також призначено більше 10 експертиз. Ретельно треба все перевіряти, так як з неповнолітніми особливий порядок досудового розслідування. Якщо буде достатньо підстав вважати, що дана особа також причетна до скоєння цього злочину, то буде вжиті заходи. На даний час у нас два підозрювані, вони затримані у порядку 208 статті КПК і обрано запобіжний захід, тримаються під вартою. Правоохоронці кваліфікували цей злочин як особливо тяжкий і розслідують умисне вбивство групою осіб. Його учасникам загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. 27 січня біля гуртожитку Сновського професійного училища побили 24-річного Олександра Клементьєва. Від отриманих травм він помер на місці. В лікарському свідоцтві зараз написано, що причиною смерті є набряк головного мозку. Судово-медична експертиза дасть більш ширші і більш точні дані щодо причини смерті. Своєї винуватості у вчиненні умисного вбивства підозрювані не визнали, проте не заперечували факт нанесення потерпілому тілесних ушкоджень. Тіло знайшли наступного ранку студенти училища. Батьки Олександра вперше прийшли на місце, де вбили їх сина. Мати розповідає, він був понівечений до невпізнаваності. Я так зрозуміла, вони просто ходили, время від времени приходили, опять його добивали. Явно оглушили його по голові, тому що він навіть не відбивався. Нету ніяких слідів, що він навіть мог відбитися. Ви ж бачите, що руки чисті в нього. По шиї походили, там явно були поломані позвонки, тому що видно навіть протектора. Ілі від бирців, ілі від ботинок. Так били, що зуби нижні залізли у верхню губу і відламались. Я не розумію, скільки він мог, поки умер, скільки він перетерпів. Десь у пол 11-го вони вже були в десяточці, вони вже це відмічали, вони навіть це ще й відмічали. Чому напали на її сина, каже мати, хлопці на суді пояснити не змогли. Розповідає, зі слів 22-річного підозрюваного Руслана Тимошенка, він почав бійку, бо був п'яний і у поганому настрої. Разом з ним був 15-річний Родіон Кашпур. Їм захотілося до когось доколупатися. Від чим убитого, каже, на суді дізнався, що підозрювані до цього вже вчиняли кримінальні правопорушення. 22-річний учасник цих подій, був у нього відкрите провадження про підріз людини. А за меншого 15-річного скоїв дві крадіжки. Зараз батьки намагаються самостійно знайти свідків бійки, яка почалася близько 9-ї вечора біля гуртожитку. Директорка училища каже, студенти могли нічого не чути, бо в цей час проходила лінійка та перекличка. У гуртожитку закрили двері, провели лінійку, і ніхто нічого ніде не чув. Підозрюваний Родіон Кашпур та свідок Максим Боркун навчаються в цьому ж училищі на першому курсі. Директорка каже, особливого інтересу до навчання хлопці не виявляли, але нарікань на їх поведінку не було. Що стосується Боркуна Максима, не дуже контактний, має середній
рівень знань. Що стосується Радіона, контактний хлопець, розумний, але до навчання він не прагне. Зі слів директорки, на момент зйомки Максим Боркун був у класі на навчанні. Однак поспілкуватися з ним вона не дозволила. Будь-які коментарі в присутності рідних людей, батьків. Я не маю права. Батько підозрюваного Родіона Кашпура говорити на камеру погодився за умови, що його обличчя не буде видно. Каже, його сина затримали наступного дня після вбивства. Про це він дізнався від знайомого і на допиті не був, хоча син неповнолітній. Я не хочу вигаражити свого сина, але Максим Баркун може навіть ще хуже, ніж Тимошенко. Тому що він хладнокровно бив і в те ж час фотографував. І в те ж час посилав ці фотографії своїм родичам. Я прочитав у ділі, у мене ж документи є. Баркун пояснення давав. Сам фоткав, сам посилав. Спрашували, на що ти це робиш. Він сказав, п'яний був. З родичами Максима Боркуна та Руслана Тимошенка нам поспілкуватись не вдалося. Ми тут живе Максим Боркун. А що таке? Ідіть спогава сьогодні. Вибачте, будь ласка. Чи знаєте ви такого Руслана Тимошенка? Ну, знаєте? Знаю. А хтось? Ну, мабуть, батько. Ситуація ніяка неізвісна. Я нічого не знаю. До свидання. Марина Лялеко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Звернення до президента, Кабміну та Нацкомісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, одноголосно прийняли депутати Чернігівської міської ради сьогодні на позачерговій сесії. Вони просять скасувати новий механізм нарахування плати за розподіл газу, затверджений НКРЕКП у жовтні минулого року, бо він, цитуємо, є одночасно несправедливим, дестимулюючим та, по суті, протиправним. Політичний оглядач Юрій Паперний дії міського голови, який скликав заради цього позачергову сесію, називає передвиборчим популізмом. Наталія Гоман далі. Я би, знаєте, хотів би побудувати нашу роботу чітко, просто і ясно, без піару, без там якихось непотрібних політичних дискусій, а виключно, зокрема, в площині сутності цього абсурдного порядку, який пропонує НКРКП. Абсурдність полягає в тому, що вперше в історії України пропонується по суті авансові платежі за неспожитий газ. Такою промовою чернігівський міський голова починає позачергову сесію міської ради. Просить депутатів підтримати звернення до президента, Кабміну та Нацкомісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У ньому йдеться про те, що новий механізм нарахування плати за розподіл газу несправедливий та викликає соціальну напругу. Механізм НКРЕКП змінила у жовтні минулого року. Люди платять не в відповідності з лічильником. Це перша і найголовніша проблема. Є різні сезони, температурний режим, є різне абсолютно природнє споживання газу. В цьому опалювальному сезоні воно менше. Приблизно там статистично можна сказати на 25%. Люди мусять платити за попереднім опалювальним сезоном, коли температури були нижчі і значно вищими були обсяги споживання. Вони не проживають в своїх помешканнях і вони змушені сьогодні фактично сплачувати 1/12 від минулого року. Газотранспортні мережі треба обслуговувати цілий рік, незалежно від того, споживає людина газ чи ні, каже комерційний директор Чернігівгазу Сергій Савченко. Потребитель, який уїхав куди-то за город, ви приїжджаєте раз в місяць і хочете приїхати 2 години ночі, хочете відкрити газ, і щоб у нього газ був на цій колонці. Це включено в тариф на розподіл, і ми обезпечуємо це функціонування газорозподільної системи. В кінцевому випадку люди заплатять, і бізнес заплатить більше, ніж то платили по факту, і перерахування коштів не буде. Тобто фактично можна зробити висновок, що хтось, готуючи постанову, яка приймалася, придумав схему, яким чином заробити більше. Відокремлення вартості цих послуг, розподілу природного газу від вартості газу як товару передбачає відхід від цієї застарілої системи і загального тарифу, який був. Це саме надає кінцевому споживачу переваги. І переваги.
Ніяких переваг від нових тарифів не отримає облтеплокомуненерго, каже член наглядової ради підприємства Олег Ємець. За 2020 рік ми маємо сплатити, за цими всіми даними, 83,8 мільйона гривень Чернігівгазу. За розподіл. У 2019 році, так як споживання зменшувалося, ми сплатили 49,1 мільйона гривень. Майже 30 мільйонів виникло просто з повітря. Мета зібрання цієї сесії, щоб ми проголосували і, може, в адміністрації президента звернуть увагу. Популізмом та передвиборчими діями міського голови називає подібні звернення політичний оглядач Юрій Паперний. З його слів, нині невідомо про жодні результати подібних звернень, які міська рада приймала раніше. Штучна заява, ради якої зібрали депутатів, ради якої провели сесію і, скажімо так, на мою думку, жодних наслідків вона не буде мати. Я думаю, що зараз вже для нього потреба гарних картинок і гарних заяв, які ні до чого не приводять, але якщо буде вирішене питання, можу сказати, що ми також цього добивалися і сприяли. Тому говорити про популізм і про вибори доцільно. Абсолютно, ніякого популізму нема. В питанні порядку сплати за газ є відзеркалення просто загальної думки людей. Якщо невдоволення накопичено і відповідний є моніторинг цього, я думаю, що буде відбуватися відповідне коригування, в даному випадку постанови 2080 НКРКП, про яке ми говорили. Хоча б одне звернення, на якесь була відповідь. Дякую. Як ви думаєте, чи зможе це звернення міської ради реально допомогти у вирішенні цієї проблеми? Ну, я думаю, що вряд ли. Звісно, должно змінитися, бо якщо мовчати, нічого не буде робитися. Так що треба займатися, треба боротися. Наталія Гоман, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. 14-річна дівчина загинула в ДТП біля села Калицянське Козелецького району. Аварія сталася сьогодні, 5 лютого, близько 15-ї години. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця поліції області Юлія Ковтун. Легковик ВАЗ-2101 їхав у бік Чернігова та врізався у задню частину вантажівки, яка зупинилася на дорозі. Удар припав на правий бік машини, дівчина, яка сиділа на пасажирському місці, загинула. Ще одного травмованого 14-річного пасажира легковика відвезли до лікарні. 21-річний водій, за попередніми даними, серйозних травм не отримав. Як сказав пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко, за попередніми даними, свідок ДТП розповів, що перед зіткненням ВАЗ почав відхилятися вправо. Настільну гру «Чернігів 1239» презентували сьогодні у Чернігові. Її сюжет – штурм міста під час монголо-татарської навали. Про це Суспільному розповів автор гри, історик Олександр Бондар. Настільна гра-стратегія розрахована на двох учасників. Один грає за монголів, другий – за давньоруських дружинників. Завдання – побудувати стратегію так, аби з меншою кількістю дружинників перемогти монголо-татарів. Детальніше про гру – далі в сюжеті. 4, 3. Вийшли за стіни, що називається. Сиділи в стінах, захисту було +2. Настільну гру «Стратегію Чернігів 1239» презентували в туристично-інформаційному центрі. Її сюжет – штурм міста під час монголо-татарської навали. Це найбільш така знакова подія в історії Чернігова. Чернігів до 1239 року – це мегаполіс Європи. Реальний мегаполіс, я не побоюсь сказати, в десятку, ну, 15 або навіть десятку міст Європи найбільших він входив. І оце монгольське вторгнення, воно просто знищило це місто і перервало його розвиток від собі населення. Того Чернігова, який був у 1239-му, Чернігів зміг досягти лише в 19 столітті. Олександр Бондар каже, вигадав гру спонтанно, коли гуляв чернігівським дитинцем восени минулого року. Заснована вона на правилах радянської гри «Тактика». Трошки підв'язавши події, згадавши ті правила, які ми розробили спеціально для цієї гри в дитинстві з друзями, трошечки їх модернізувавши, буквально там за тиждень народилася ця гра. Розрахунок гри, щоб вона була доступна, дорогою, як туристичний сувенір, по суті. Плюс-мінус там має коштувати буде до 100 гривень.
Гра розрахована на двох учасників. Один грає за монголів, другий – за давньоруських дружинників. Ігрове поле імітує оборонні споруди Чернігова з частоколом та дерев'яними стінами з баштами. Завдання – побудувати стратегію так, аби якомога меншою кількістю дружинників перемогти монголо-татарів. Фігурки ходять вперед або там вліво, вправо. Як можна ходити, це без кубиків. Але битва відбувається, коли фігурки зближуються, то один кидає кубик, урон там, оборона. Це все просто. Той, хто знаходиться за стінами, має плюс 2 там до оборони. Але трибушет може стріляти через дві клітинки. Були у нас от розумники, які там намагалися засісти. Навіть зараз ми грали в оборону, там плюс 2, у тебе ж завжди. Але все-таки доля, вона часто відвертається. І треба ходити, заманювати супротивника там, в кільце і максимально кількістю воїнів його знищувати. Окрім того, що це цікавий, цікавий досвід гри, взагалі як самої гри, а й допомога людям, жителям нашого міста вивчити історію через, через сам процес гри. Тому я, наприклад, дуже радий, що вона дійсно існує, що її створили в Чернігові, чернігівцем. Я дізналася нового, що князь Михайло не був просто у від'їзді, він злякався монголів та від'їхав. Це дуже цікава гра, і оскільки ми вже спробували пограти у неї, то я б хотіла її придбати і у сім'ї, у сімейному колі грати у неї. Перші примірники гри, надруковані за гроші з міського бюджету, передадуть до міських бібліотек та шкіл, а також до клубу настільних ігор Чернігова. Те, що от ми зараз даруємо бібліотеки, школи деякі, там клуб настільних ігор, це за міський бюджет, це як популяризація цієї гри, але це ж, звісно, якась невеличка кількість, а далі вже будемо думати. Є в планах створити реальний великий варгейм, присвячений там якісь битви за Чернігів. Ну, наприклад, я завжди хожу, битва 1633 року, коли Чернігів, чернігівці відбилися від московських військ, 300 чернігівців проти 300 чернігівців проти 3000 московського війська. Але там треба дуже продумувати, там артилерія, вогнепальна зброя, і це буде важкий і досить дорогий варгейм. Анастасія Лоза, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Змагання дзюдоїстів пройшли сьогодні у Чернігові. У поєдинках зійшлися хлопці та дівчата віком до 21 року. Приїхали на змагання близько 100 учасників, сказав Суспільному суддя змагань Ігор Мараденко. З переможців створять команду для участі в чемпіонаті України, який пройде у Дніпрі 13-14 лютого. На змаганнях побувала Ольга Онищенко. На татамі виходить 16-літня Дар'я Шведик зі своєю суперницею. Вони змагаються у ваговій категорії до 47 кілограмів. Дзюдо Дар'я Шведик займається 3 роки. На дівчині коричневий пояс. Каже, це свідчить, що вона кандидатка в майстри спорту. Далі чорний пояс – це найвищий рівень. Це велика ступінь до вищого спорту, до майстрів спорту, до реєстру зборної України. Я сходила на перше тренування, мені дуже сподобалось. І подалі я зараз ходжу, тренуюся, мені дуже це подобається. Це вже як сенс мого життя. Я хочу стати тренером в майбутньому. Змагання на двох татамі. Ну от, триватиме 4-5 хвилин кожна зустріч між супротивниками. Може бути достроково, якщо хтось отримає чисту перемогу. От, але це вже залежить від майстерності, від професіоналу кожного спортсмена. Олександру Теретону 15 років. Дзюдо він займається останні 5. Четыре минуты длилось, получается. Потом дается команда Golden Score, это когда до какого-то движения определенного, чтобы человек или на бок, или на спину упал. Просто надо не дергаться, не суетиться и не делать резких движений, ну, ненужных движений. На обласні змагання із дзюдо приїхали близько 100 учасників, каже суддя Ігор Мараденко. Сьогодні у нас проходить чемпіонат області серед юніорів. Це 2000-2005 рік народження. Це відборочне змагання на чемпіонат України, який буде проходити в Дніпрі 13-14 февраля. Переможців обирають у 8 вагових категоріях. На чемпіонат України поїдуть 8 дівчат та 8 хлопців. Ольга Онищенко, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Такою була середа, 5 лютого. Завтра вранці про останні новини області вам розповідатиме Дар'я Янушкевич. Я ж прощаюся з вами та бажаю приємного вечора.
Залишайтеся Суспільним.